Парламентська асамблея НАТО закликала підтримати вступ до Альянсу України та Грузії. Німецький президент їде в Україну. Головна тема – миротворці ООН на Донбасі. Хочеш розмови – готуй санкції. Вашингтон має нові обмеження проти Пхеньяна, але й прагне зустрічі у Сінгапурі. Головні новини першої половини вівторка, 29 травня, вже зараз в ефірі. Я Олексій Фадєєв, вітаю. Отже, почнімо з ДТП. Туристичний автобус з українцями потрапив в аварію в Будапешті. Постраждали 28 людей, з них 8 із важкими травмами у лікарні. За попередніми даними, двоповерховий автобус, який прямував із Хмельницької області, урізався в обмежувач висоти. Як наслідок, знесло практично весь другий поверх. Там перебували близько 20 пасажирів. Інформації щодо загиблих немає. 6 українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Російські найманці здійснили майже 40 обстрілів на всіх напрямах. На Луганщині ворог застосував важкі міномети. Складна, водночас контрольована ситуація у районі Донецька та на Приазов'ї. У ході боїв армійці знищили 3 бойовиків, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. До Дніпра за вихідні доправили 5 бійців. У них осколкові та кульові поранення. 2 армійців у вкрай тяжкому стані. До транспортування довелося залучати санітарну авіацію. Медики лікарні Мечникова вже стабілізували стан 3 вояків. Незабаром їх переведуть до реанімації, до інших відділень. Фахівці не наважуються робити прогнози відносно інших 2 пацієнтів. Це 48-річний Микола. Він потрапив під обстріл в селі Микільському. Прикрив собою свою 26-річну доньку, яка служить медсестрою. Чоловік має численні осколкові поранення і зараз він в реанімації. Військовослужбовцеві Костянтину влучила в голову снайперська куля. Поки що його стан не дає змоги хірургам прооперувати пацієнта. Бригада наших реаніматологів не відходить від нього вже майже сутки. Крайне неопределенная ситуация с очень маленькими перспективами на выживание. Делаем все возможное, чтобы этого бойца спасти. Все другие идут на поправку. Під ворожим вогнем і мирні населені пункти Донбасу. Напередодні у селищі Залізному, це передмістя Торецька, осколком ворожого снаряду було вбито 15-річну дівчину. Дарину Казимирову смертельно поранило просто у дворі її будинку. А ввечері неподалік Горлівки було поранено місцевого мешканця. Репортаж із передової. Далі у випуску. Красива дівчинка була, дуже. Училась хорошо, дальше учиться мечтала, випускну мечтала, 8-го, не повинен бути випускною після 9-го. Горе цієї родини словами не передати. Від вибуху міни загинула 15-річна дівчинка, онучка Олени Євгенівни та Віктора Васильовича, Даша. Трагедія сталася у понеділок близько 11-ї ранку. Дівчинка пішов в туалет. І, пожалуйста, тільки присіла, і, пожалуйста, воно зірвалося буквально 1,5 метра від туалету. Ну, представте, що з ребенком. Це сталося у селищі Залізне, передмісті Торецька. Останній місяць навчання дівчинка жила у бабусі з дідусем і ходила в міську школу. Пенсіонери кажуть, раніше міни та снаряди сюди не долітали. Які тут бойові дії? От 3 хати на вулиці. Які тут бойові дії? От Южна, да, там щось було. От воно де. Там стоять люди где-то. Я не знаю, але в той стороні стоять солдати. Там, пожалуйста, між собою стріляйтесь. Причому рішителі. Перший тривожний дзвіночок пролунав у неділю, каже Віктор Васильович. У городі розірвалася перша міна. Вранці внучку вирішили відправити у місто, але Даша захотіла залишитися, щоб приготувати обід. Даша готувала кусати, там в домі була. Я вночі там питався стекло поставити в домі. Взрив, пиль, дим. Підхожу сюди, думаю, о, туалет мені поламало. Чуть ли не завалила дверь, приоткриваю, а вона лежить там внучка. Все. Армійці встановили, селище Залізне обстріляли з тимчасово окупованої Горлівки. В даній місцевості, де ми знаходимося, було 2 приходи 120-х мін. Одна, де от зараз я стою, і друга чуть далі від мене. Буду ходити кожен день, свічки ставити, заупакуй тому, хто це зробив. Пусть мене Бог наказує. Катерина Сривкова, Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. У справі про вбивство кожної дитини на Донбасі має бути відкрито кримінальне провадження. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала віце-спікер Верховної Ради України Ірина Геращенко. За її словами, такі факти Україна повинна використовувати у позові проти Росії в міжнародних судах.
Пункти пропуску у зоні проведення операції об'єднаних сил з 1 червня перейдуть на літній графік роботи. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Контрольні пункти, розміщені уздовж лінії зіткнення, відкриватимуть на годину раніше, о 6 ранку, а працюватимуть вони на півтори години довше, до 20-ї. Такий режим діятиме до кінця літнього періоду. Підтримати прагнення України та Грузії про вступ до НАТО закликала парламентська асамблея Альянсу. Про це, зокрема, йдеться у декларації її весняної сесії, яка напередодні завершилася у Варшаві. Парламентарі укотре засудили дії Росії на сході нашої країни та анексію українського Криму, а також висловили підтримку Україні, її суверенітету та цілісності. Учасники сесії закликали країни-члени НАТО продемонструвати єдність на липневому саміті Альянсу щодо протистояння безпековим загрозам, головними з яких вважають Росію та тероризм. Ситуацію в Україні сьогодні обговорять на Раді безпеки ООН. Українське питання до порядку денного внесла Польща, яка нині головує в Радбезі. На відкритому засіданні йтиметься про окупований Крим та ситуацію на Донбасі, зокрема про виконання Мінських угод. Востаннє українське питання Ради безпеки ООН в такому форматі розглядала понад рік тому. Сьогодні відзначають Міжнародний день миротворців. Українські військовики у складі блакитних шоломів із перших років незалежності України беруть участь у миротворчих операціях під егідою ООН. За даними Міноборони, в міжнародних операціях брали участь майже 45 тисяч українських військовиків, 54 загинули. Найбільші втрати Україна мала в Іраку та у колишній Югославії. Бійців, які забезпечують мир у гарячих точках планети, привітав президент України. Петро Порошенко вкотре заявив, саме багатонаціональна миротворча місія допоможе врегулювати ситуацію на сході України. І якраз розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі стане одним із ключових питань у ході зустрічі керівництва України з президентом Німеччини. Франк-Вальтер Штайнмайер сьогодні прилітає до Києва в рамках свого першого візиту. Він відвідає, власне, столицю та Львів. У Києві зустрінеться із Петром Порошенком та Володимиром Гройсманом. Окрім ситуації на сході країни, говоритимуть про економічну співпрацю і шляхи подальшої підтримки Німеччиною європейської інтеграції України. Також у планах німецького президента виступ у Києво-Могилянській академії та зустріч зі студентами у Львові. Олег Сенцов, який у російській колонії суворого режиму оголосив голодування, погодився на підтримну терапію. Про це повідомило у російській службі з виконання покарань. Голодувати бранець Кремля розпочав ще два тижні тому. У такий спосіб він вимагає звільнити всіх українських політв'язнів. Раніше родичі Сенцова повідомляли, що попри голодування його стан залишається стабільним. Днями у багатьох країнах світу відбулися акції на підтримку режисера. Іншого бранця Кремля, журналіста Романа Сущенка, можуть засудити до 14 років позбавлення волі. Про це повідомив його адвокат Марк Фейгін. Напередодні у Московському міському суді відбулися дебати сторін у справі українця. Обвинувачення просило для Сущенка 14 років ув'язнення та остаточне рішення ухвалять 4 червня. На судовий процес відреагували і в МЗС України. У відомстві назвали цю справу політично мотивованою. Дипломати вимагають терміново звільнити незаконно ув'язаного українця. І, нагадаю, Романа Сущенка затримали 30 вересня 2016 року у Москві. Співробітники ФСБ Росії звинуватили його у шпигунстві. Бутін, то журналіст, є співробітником Головного управління Міноборони України. У Кропивницькому ДТП потрапив службовий автобус, який перевозив шахтарів. О 6 ранку автобус, в якому їхали на роботу 40 гірників Інгульської шахти, зіткнувся на перехресті з фурою. За попередньою інформацією, водій вантажівки не поступився дорогою. Унаслідок зіткнення фуру перекинуло на бік, з неї викотилися балони з газом. На щастя, вони не вибухнули. Водія вантажівки та одну пасажирку автобуса із забоями доправили до лікарні.
На Херсонщині рятувальники вже третю добу намагаються загасити лісову пожежу, яка спалахнула неподалік села Раденськ. У ДСНС розказали, що полум'я вдалося локалізувати. Загрози найближчим населеним пунктам немає. За повідомленням надзвичайників, вогонь охопив 130 гектарів лісу. Гасіння ускладнює сильний вітер. До боротьби зі стихією залучили понад 100 рятувальників, майже 40 машин спецтехніки, 2 літаки та вертоліт. І українці попереджають про найвищий 5-й рівень пожежної небезпеки. За даними ДСНС, найбільша загроза – займання на Київщині, зокрема довкола столиці і поблизу Чорнобиля. За прогнозами синоптиків, суха і спекотна погода в Україні збережеться і сьогодні. Повітря прогріється до 28 градусів. Кліматологи відзначили, що від початку травня у Києві вже зафіксували 12 температурних рекордів. 2 травня Україна стала однією з найспекотніших країн Європи. Стихія вирувала цими днями на Азовському узбережжі. Море вийшло з берегів та затопило десятки баз відпочинку на Федотовій косі. Відрізаними від великої землі виявилися сотні людей. Подробиці у Сергія Бордюжі. Кирилівка у воді, а точніше Федотова коса. Замість того, щоб ніжитися на пляжах, сотні людей опинилися у полоні стихії. На базах відпочинку плавали на човнах та хизувались відеозйомками. Хто хоче екстрима, приїжджайте в Кирилов. Я ще моря не бачив. Ще у суботу потужний вітер здійняв півметрові хвилі. Купатися у таку погоду наважувались лише відчайдухи. Більшість змушені були кликати по допомогу. Часть людей, які знаходились на дорозі ближче к заповіднику Бірючий остров, взагалі на 2 дні оказалися отрізаними. Вода затопила не лише бази відпочинку, а й перемила єдину дорогу. Тож, аби вивезти людей з коси, довелось залучати рятувальників. Місцева сільрада надала трактори. Більше 100 чоловік вивезли тракторами і, мабуть, чоловік 100 машинами. 30-40 машин витягнули. Ну, роботи до сих пор ведуться, тому що МЧС працює. Комунальна техніка теж ще працює. Незважаючи на потужний вітер та високі хвилі, шторм не нашкодив інфраструктурі, запевняють рятувальники. Бази відпочинку тому будуються на сваях, аби забезпечити будівлю від проникання морської води всередину. Люди їхали відпочивати на декілька днів до моря, тому запас їжі та питної води у них був. Внаслідок події ніхто не постраждав. Місцеві кажуть, такі примхи погоди тут не новина. Найчастіше море так хвилюється пізньої осені та взимку. Нині вода поступово відходить і вже завтра на Азовському узбережжі очікують покращення ситуації. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Незаконно забудова на Черкащині. На околиці обласного центру вже понад 10 років триває повномасштабне будівництво на території водозахисної дамби. Котеджні містечка і фешенебельні віли ростуть на березі Дніпра, немов гриби після дощу, хоча така забудова на території гідроспоруди заборонена законом. У районі села Свидівок за сотку землі треба викласти не одну тисячу доларів. Натомість власники отримують новий будинок у лісочку та ще й на березі Дніпра. У середині минулого століття тут спорудили водозахисну дамбу. Заступник керівника управління водних ресурсів розповідає, зводити тут будинки незаконно і небезпечно. Все будівництво, яке більше, тобто ближче 100 метрів, 116 метрів до дороги, яка прокладена по гребеню дамби, то є порушення чинного законодавства. Ну а це ми бачимо капітальне будівництво до самої води. Масова забудова стартувала після того, як на початку 2000-х обласна влада розширила межі села Свидівок і дамба стала його частиною. Тепер ця територія під охороною. Добрий день. Добрий. Сторожуєте? Да. А що це тут? Частна собственна. Все забрали. Все застроє. Ну, там рипаться туди, нічого, там прокуратура, там польські люди построїлись. Якщо всі права, всі, попробуй його збухати.
Два роки тому голову сільради навіть зловили на хабарі у майже 200 тисяч доларів за допомогу в оформленні ділянки на дамбі. Але справа так нічим і не закінчилася. Світлана Вовк на волі і досі керує сільською радою. Поки голова у відпустці, секретар запевняє, землю виділяли законно і прозоро. Ну ви ж знаєте, що кожна людина має право на виділення земельних ділянок під ОСГ, під дачне будівництво, незалежно від де вона приписана. Це згідно закону. Жодних баз, кооперативів, дач на дамбі бути не може, наполягають у прокуратурі. Мовляв, територію гідроспоруди обласна влада від самого початку не мала права передавати селу. Зараз це рішення оскаржують у судах. Треба ж довести, що земельна ділянка саме водного фонду і державного значення була незаконно розпоряджена органами місцевого самоврядування. Якщо прокурорам вдасться довести незаконність передавання дамби, то усі вже зведені на ній котеджі і вілли необхідно буде знести. Даніл Снісар, Станіслав Кугарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Далі новини з-за рубежа. Адміністрація Трампа вже підготувала пакет нових санкцій щодо Північної Кореї через нещодавню агресивну риторику Пхеньяна, так пише видання Wall Street Journal. Нові обмеження можуть зачепити близько 30 компаній, серед них, до речі, і російські, і китайські, які продовжують співпрацю з КНДР. І за даними видання, у Білому домі були готові оголосити санкційний список вже сьогодні, однак вирішили відкласти це на невизначений термін з огляду на поновлення підготовки до саміту США і КНДР. Очікують, що він таки відбудеться 12 червня у Сінгапурі. Перед тим Дональд Трамп зустрінеться з прем'єр-міністром Японії Сідзо Абе, аби узгодити спільну стратегію щодо мирних переговорів із КНДР. У Канаді пропонують передати Україні зброю, призначену іракським курдами. З такою пропозицією до уряду звернулася консервативна партія на чолі з Ендрю Шіром. Йдеться про рушниці, автомати, легкі міномети та протитанкові ракети на 9,5 мільйонів доларів, які через затримку зі схваленням від уряду Іраку досі залишаються у сховищах Збройних сил Канади у Монреалі. Консерватори вважають за краще передати цю зброю Україні, аніж вона, цитую, буде припадати пилом. І водночас обіцяють не забути про курдів. Польща наполягає на подовженні економічних санкцій проти Росії. Про це повідомив голова МЗС країни Яцек Чапутович. Політик зауважив, що жодних підстав для зняття або пом'якшення санкцій немає. Нагадаю, ЄС запровадив економічні санкції проти Росії 2014 року у відповідь на агресію на сході України та анексію українського Криму. І відтоді щороку автоматично їх подовжував. Черговий термін дії санкцій завершується вже незабаром наприкінці липня. Британські медики, які лікували Сергія та Юлію Скрипалів, не впевнені, що їхні пацієнти остаточно одужають. Про це працівники лікарні у Солсбері розповіли в інтерв'ю BBC і додали. Спочатку навіть сумнівалися, що ті взагалі виживуть. Сергій Скрипаль та його донька, яких отруїли у березні нервово-паралітичною речовиною новичок, і досі лікуються. Проте медики не дають жодних прогнозів щодо їхнього здоров'я. Чесно кажучи, ми не знаємо. Поки що наша лікарня єдина у світі, що має досвід лікування від наслідків отруєння новачком. Тож фактично ми й далі вчимося. У покриванні хабарництва звинуватили німецького канцлера Ангелу Меркель, партнери з коаліції. Напередодні з такою заявою виступив заступник голови соціал-демократичної партії Ральф Штегнер. У ній йшлося про те, що філії Федерального відомства з питань міграції та біженців незаконно видавали дозволи на притулок мігрантам. Серед підозрюваних керівник філіалу, три юристи та перекладач. У ЗМІ припускають, що за отримання притулку заявники сплачували до 1000 євро. Соціал-демократи покладають відповідальність за роботу відомства на Меркель та її партію і вимагають негайного розслідування. Сама канцлер цієї інформації ніяк не коментує. Опинився у потрібному місці та у потрібний час. Мігрант із Малі врятував дитину та за кілька днів перетворився із нелегала на почесного громадянина Франції. Як розгорталися події, дивіться в нашому сюжеті.
Менше хвилини Мамуду Гасамі знадобилося, щоб видертися на четвертий поверх житлового будинку. Наче людина-павук, він підтягується з одного балкона на інший, щоб перехопити 4-річного хлопчика, який переліз через огорожу балкону і тримається з останніх сил. Унизу за ними напружено спостерігають перехожі. А коли малієць рятує дитину, натовп вибухає оплесками. Відеозапис дивовижного порятунку миттєво розлетівся соцмережами. За добу зібрав майже 7 мільйонів переглядів. Мамуд Гасамі тоді навіть не здогадувався, як може змінитися його життя. Дізнавшись про героїчний вчинок чоловіка, напередодні до Єлисейського палацу його запросив сам французький очільник Еммануель Макрон. Там він вирішив надати нелегалові громадянство та навіть посприяти його працевлаштуванню. Я розмовляв з молодим героєм, який цими вихідними запам'ятався багатьом. Він розповів мені про свій вчинок, який багато хто з вас уже бачив. Я вирішив не тільки розпочати процедуру надання хлопцеві громадянства, а й допомогти йому влаштуватися у підрозділ пожежників. Відчуваю, що він має до цього неабиякий хист. Повірте, винятковий характер його вчинку виправдовує те виняткове рішення, яке ми прийняли. З Єлисейського палацу Мамуд Гасамі вийшов із подарунками. Зі свідоцтвом хоробрості та відданості та медаллю від Еммануеля Макрона. Хлопець до такої уваги журналістів ще не звик, тому трохи ніяковіє. Я щасливий, мені дуже приємно, що ніколи не отримував такі звання та трофеї за хоробрість. Сусіди Мамуда з притулку для біженців сподіваються, що цей героїчний вчинок їхнього товариша приверне до них увагу влади та пом'якшить ставлення суспільства до мігрантів. Мамуд привернув увагу до цього притулку, до людей, які тут живуть. Тепер європейці почули про нас, сподіваємося, це дещо змінить їхнє ставлення. Ми усі йому дуже вдячні. Хоробрість та велике серце не мають національності, раси та кольору. А одна мить може повністю змінити життя. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Буревій Альберто обрушився на південно-східне узбережжя Сполучених Штатів. Швидкість вітру сягала близько 72 кілометрів за годину. У штаті Північна Кароліна через стихію загинули двоє тележурналістів. Чоловіки саме готували репортаж, коли на їхнє авто упало дерево. Раніше через наближення урагану у штатах Алабама, Флорида та Місісіпі оголосили надзвичайний стан. Напередодні на сусідній Кубі влада евакуювала з небезпечних зон понад 11 тисяч жителів. У Франції за рік кинули курити мільйон людей. Про це свідчать дані дослідження, проведеного Державною агенцією охорони здоров'я країни. Причину такого рекорду вважають зміни антитютюнових норм. Зокрема, підвищення цін на цигарки, компенсації тим, хто використовує замінники тютюну, та проведення кампаній на кшталт національного місяця без куріння. Загалом у світі за останні роки зросла кількість курців. Найбільше смертей від захворювань, викликаних курінням, у Китаї, Індії, США та Росії. День з Елтоном Джоном у Києві. Всесвітньо відомий музикант узяв участь у благодійній акції з профілактики та боротьби зі СНІДом. Для цього спеціально прибув в Україну. Як це було, розкажуть наші кореспонденти. Сер Елтон Джон приїхав до Києва як учасник руху боротьби із ВІЛ. Побачити свого кумира наживо зібралися сотні шанувальників. Та насамперед Елтон Джон зустрівся з волонтерами, а потім поспілкувався з людьми з ВІЛ позитивним статусом. Приїхав музикант на запрошення фонду Олени Пінчук. За словами виконавця, Україна йому дуже полюбилася. Востаннє він приїздив 6 років тому. Я дуже радий повернутися в Україну. Зараз за допомогою Олени та Віктора, а також фонду Олени Пінчук, ми працюємо разом, щоб забезпечити більш здоровий спосіб життя людям, яким поставили діагноз ВІЛ, щоб вони могли повноцінно жити в Україні. За даними фонду Олени Пінчук, в країні щодня виявляють близько півсотні випадків зараження вірусом імунодефіциту. І найчастіше вже на стадії СНІДу. Щоб привернути увагу до проблеми, музикант вирішив провести акцію «День з Елтоном Джоном». Усі зібрані гроші спрямують на створення центру для людей з цією недугою. Мені кажется, это потрясающе. Прошло очередной очень важный визит для Украины. Он очень любит Украину. Для него это очень важное место, где его сердце. И он обещал, что он будет продолжать помогать нам бороться со СПИДом в Украине. Я думаю, мы сможем реализовать еще
очень много интересных и важных проектов. Елтон Джон займається проблемою боротьби із ВІЛ вже близько 20 років. У 92-му музикант навіть заснував свій фонд. Відтоді учені знайшли ефективні методи і діагностики, і лікування цього захворювання. Головне – виявити вірус вчасно. Тож під час зустрічі для молоді провели ігри і тести. А для співака влаштували незвичайний флешмоб. Кілька сотень людей разом заспівали пісню «Can you feel the love tonight?». Вдячні, що він продвигає це все, вдячні, що відстоює права тих, в кого немає можливості їх відстояти. У січні цього року Елтон Джон повідомив про своє прощальне світове турне, але з Україною не прощається. Пообіцяв повернутися вже незабаром. Даніл Снісар, Наталія Шумакова, Сергій Коваль. Новини, телеканал Інтер. І це наразі всі повідомлення у випуску. Наступного разу ми побачимося о 17:40 і, як завжди, поговоримо про події дня у цілому. На все добре!